На продуктивність топів своїх лінійок подивитися досить таки цікаво. Проте ні для кого не є секретом, що середньоцінові комплектуючі найбільш популярні саме завдяки кращій доступності. Наприклад, процесори Intel Core i5 чудово себе показують як в робочих програмах, так і в геймерських забавах за досить таки прийнятну ціну. Вони чудово доповнюються зеленими відеокартами з цифрою 60 у кінці назви. GTX 1660, RTX 2060 чи 3060 тощо. Зважаючи на це, у нас закралося бажання зробити таку народну збірочку, так би мовити. Але щоб зекономити час, розглянемо варіант системи з популярними Core i5-11400F та GeForce RTX 3060 на прикладі готового ПК від Telemart.ua – Evolve OptiPart Silver 3H. Telemart.ua – комп'ютер у кожен дім. Ви на GESET.com, пристібайтеся, бо зупинок не буде. Чому саме така збірка? Пояснюємо. Зараз у Intel є дві актуальні платформи – LGA 1200 та LGA 1700. Остання, враховуючи її новизну, значно дорожча. Тому за скромнішого бюджету буде краще обрати основу з підтримкою 10-го та 11-го поколінь. Тим паче навіть на бюджетній материнці більш свіжіші процесори забезпечують підтримку PCIe 4.0 для відеокарти і спокійно працюють з оперативкою DDR4 на частотах до 3200 МГц, що є золотою серединою на сьогоднішній день. Тому і була обрана ця платформа з чудовим співвідношенням ціна-можливості. В цю збірочку ідеально помістився i5-11400F, котрий не має інтегрованої графіки, і за рахунок цього його ціна нижча в середньому на $35. За 5 тисяч гривень отримуємо 6 ядер, котрі виконують поставлені задачі у 12 потоків. Базова частота складає 2,6 ГГц з можливістю автоматичного бусту до 4,4. Загалом, непоганий варіант за свій прайс. Основа, так би мовити, база – це, звісно ж, материнська плата. Відносно недорога Asus Prime H510MA обладнана радіаторами на фазах живлення CPU і навіть для охолодження накопичувача M2. Тут доволі багата інтерфейсна панель з підтримкою достатньої кількості різноманітних портів, окрім USB Type-C. Для когось можуть стати недоліками хіба що неможливість розгону оперативної пам'яті вище 3200 МГц та лише два слоти для неї. Для охолодження процесора використовується популярний баштовий кулер DeepCool Gamax GTE V2. Він може відвести до 180 Вт тепла, тож його буде достатньо для підтримки нормальної температури Core i5 в іграх. А ось у більш ресурсоємних задачах нашому камінцю може стати гаряче. В такому випадку охолодження починає шуміти, оскільки комплектний вентилятор розвиває швидкість до 1650 обертів на хвилину. А яка ж тут відеокарта? Це компактна Gigabyte GeForce RTX 3060 WindForce OC зі стандартним відеобуфером на 12 ГБ. І завдяки такому об'єму вплив третьої версії PCIe на продуктивність буде мінімальною. Система охолодження графічного прискорювача має два вентилятора зі швидкістю до 2700 обертів на хвилину. Під час великого навантаження її досить добре чутно. Хоча взагалі кулер відеокарти тихіший за процесорний. Оперативна пам'ять у системі представлена парою дуже популярних модулів Kingston Fury Beast по 8 ГБ. Їх частота якраз співпадає з максимальними можливостями материнки з таким процесором, а саме 3200 МГц. Та ще й з таймінгами CL16. Все так скромненько, без RGB-підсвітки, тому плюс 20 FPS ми не отримуємо, на жаль. Для всіляких утиліт та ОС, а також найважчих ігор, бажано мати M2 SSD. У даному випадку він має назву Kingston NV1 та пропонує 500 ГБ вільного простору під всілякі дані. Взагалі це недороге рішення, яке забезпечує хороші швидкісні показники, а ціна не сильно б'є по кишені. Додаткові гігабайти, як звали ще менш чутливих до швидкості накопичувача ігор, а також відео, музики та фото, забезпечує популярний і недорогий жорсткий диск Western Digital Blue ємністю 1 ТБ. Він, звісно, повільніший, але дозволить зберігати значний обсяг цифрової інформації на ПК. Живленням цієї збірки займається перевірений роками і тестами блок Chieftec Proton на 600 Вт. Він має сучасну схемотехніку з DC-DC перетворювачами і якісною елементною базою. На жаль, кабелі тут не від'єднуються, проте мають вигляд зручних для вкладання шлейфів.
Все вищесказано гармонічно помістилося в корпус Deepcool CC560 з RGB-підсвіткою. Він виглядає дуже симпатично та забезпечує непогану циркуляцію повітря, хоча й не найкращу. Тут встановлені 4 яскраві вентилятори зі швидкістю до 1000 обертів на хвилину. Цілком гідне рішення за свої шекелі. В цілому ж, до збірки претензій майже немає. Звісно, чіпсет материнки не самий топовий, якщо розраховувати на майбутній апгрейд з розгоном. Плюс, можливо, хтось замість жорсткого диску вклав би його вартістю додатковий об'єм одного M2 SSD та збільшив її до 1 ТБ. Але не варто забувати, що подібний ПК із розряду «прийшов, купив, дома підключив і кайфуєш», не поглиблюючись у подробиці вибору окремих компонентів. А вони, на наш погляд, підібрані доволі оптимально для не дуже дорогої універсальної системи з популярним поєднанням Core i5-11400F і GeForce RTX 3060. Підключаємо периферію і монітор, вмикаємо систему і стартуємо застосунки задля перевірки вентиляції в корпусі. У простої температура на ядрах процесора досить комфортна. 33-34 градуси по шкалі Цельсія виглядають гідно. А ось GPU відеокарти в аналогічних умовах спокійно гріється до 50, а його найгарячіша точка досягає 60. Не критично. То така ціна за майже безшумний режим роботи системи. Задля розігріву компонентів використовуємо незмінну класику – бублику FureMarco для відеокарти та AIDA64 для процесора. Слухайте, на ядрах CPU можна було б чайник кип'ятити, якби не запас у 17 градусів від сотні. Майже те саме можна сказати про показник Hotspot на відеокарті, котрий під навантаженням стрибнув аж до відмітки у 95 Цельсіїв. Проте датчик GPU інформує нас про середню температуру на рівні 80 з лишком градусів. Звісно, що тротлінгу немає, телеметрія червоних значень не досягає, але системі в таких умовах досить важко. Попри це, не варто забувати, що мало які задачі в побуті зможуть так розгарячити компоненти. Особливо, коли мова йде про навчання там та написання рефератів, для яких і купують подібні ПК. До них і переходимо! Apex Legends ганялись на максимальних налаштуваннях і в хвіст, і в гриву. Full HD маємо плавну барвисту картинку та чітке керування. Моніторинг, до речі, розділив нашу думку і оцінив середню швидкість оновлення у 165-168 кадрів на секунду. Навіть показники рідкісних подій спокійно перевалюють за сотню. На такій конфігурації грати – одна насолода. Піднявши планку ще вище, а саме щільність пікселів до Quad HD, маємо не менш комфортний ігролад. Звісно, похвалитися таким великим FPS вже не вдасться, але кому 120 кадрів на секунду буде мало? Хіба що власникам високогерцових панелей. В цілому ж грати більш ніж комфортно. А якщо встановлена остання версія драйверів Straight Hands, то і результативно. В Plague Tale Requiem також не стали погіршувати зображення та вімкнули звичайні ультраналаштування з майже усіма показниками у правому положенні. Чому майже? Бо DLSS оминули. І скоріше за все, що марно, оскільки середній показник все-таки доповзає до 60 кадрів на секунду, а ось його сусіди вже не такі поблажливі. Тому кому виявиться некомфортно отак грати, все-таки доведеться почеклувати з налаштуванням графіки або DLSS примчить і все виправить. Вирішувати, звісно ж, вам. Поринули в бій разом з Battlefield 2042 ми, звісно ж, з ультраграфікою у 1080p. Ну а як інакше? Тим більше, що моніторинг цілком душевно і по-домашньому відображає середню плавність картинки у 79 FPS. Попри це, під час активних суточок можуть проскакувати статери. Але ж граємо на ультрах, тому чутливим натурам апетити доведеться трішки так вгамувати.
З Warzone другої ревізії ми також церемонитися не стали і вімкнули пресет Extreme. Спочатку подумали, що грі потрібно так розігрітися. Знаєте, як це буває у випадку цих ваших онлайн-стрілялок зі своїми приколами. Але ні, побігали ми чимало, і навіть з четвертої спроби запису геймплею отримали доволі смикану картинку. Якщо ви подумали, що потрібно банально скинути налаштування, то і в цьому випадку покращення не настало. Звичайно, що середня швидкоторія все-таки підіймається, а от статери, як справа досить прилипуча, на жаль, залишається. Тому чекаємо патчів. Старий добрий Night City Full HD ми вкотре вирішили розглядати за високих налаштувань графіки. Важко не помітити плавність відеоряду, та ще й середня частота зміни кадрів доганяє, а іноді й переганяє відмітку 60 FPS. А це ще й без DLSS. А ось де ця зелена магія дуже знадобиться, що ж режим продуктивності треба ставити, так це за ультраналаштувань з ультрарежимом трасування променів. За таких ось заплутаних комбінацій маємо плавний відеоряд і чітке керування. А швидкість оновлення кадрів майже не поступається попередньому заміру. В цілому грати комфортно. Зомбі-апокаліпсис у Dying Light 2 був запущений з високим пресетом без підтримки зі сторони DLSS. І навіть без нього маємо чудовий фреймрейт під час бігання дахами. Плавність настільки неймовірна, що навіть 0,1% лоу не падав нижче 60. Це чудовий результат, яким ми дуже задоволені. Ну а для бажаючих поекспериментувати з налаштуваннями, заради покращення зображення, звісно, чи додавання нових технологій, є ще деякий запас. Слухайте, Forspoken і оптимізація – це взагалі слова антоніми. Навіть у Full HD, заручившись підтримкою DLSS у режимі баланс та виставивши налаштування на середні, отримуємо відчутні просадки. Особливо під час файтів з місцевою фауною. Грати, звісно, можна, якщо ваші оці не такі чутливі до перепадів FPS і є бажання пройти це непорозуміння. Підкорювати небокрай у Forza Horizon 5 ми вирішили з пресетом Extreme. І навіть без використання всяких апскейлів отримали чудову плавність відеоряду. Хіба що проскакують невеличкі просадки нижче 60 при їзді по бездоріжжі. Загалом картинка була приємна і гралося чудово. З епічними налаштуваннями Fortnite на добряче розігрітій системі маємо доволі барвисту картинку. На жаль, на приємну плавність враховувати не варто навіть з DLSS у режимі баланс. Ми намагалися виправити це діло за допомогою зниження якості графіки, але великого успіху не досягли. Знову ж таки, грати можна. Проте, хто зна, коли буде той підтуп. Чи поки бігаєш, чи під час лютого замісу. Піднімає FPS, але не плавність, вимкнення опції віртуалізація геометрії за допомогою нанітів. Це така фіча Unreal Engine 5, котра відповідає за будову рівнів у реальному часі. Дуже ресурсоємний спосіб, але значно покращує якість відображення та рівень деталізації. Тому і маємо на лічильнику середньої частоти цифри, котрі на 66% більші, ніж в попередній пробіжці. Але, на жаль, плавність картинки так само продовжує залишатися плачевною. Може, то щось було з інтернетом чи серверами під час тестування. У God of War моніторинг звітує про набагато кращі показники. З високого пресету, без всіляких там DLSS і FSR, маємо більш ніж задовільну картинку, а її плавність навряд чи зможе когось засмутити. Часом трапляється щось схоже на статери, але то таке, грати не заважає.
Якщо ж вам заманеться підняти графічну планку, то радимо задіяти DLSS у збалансованому режимі. Але майте на увазі, навіть попри це, середня швидкість оновлення буде частенько лякати спробами пірнути нижче 60 FPS. Також і показники рідкісних і дуже рідкісних подій просідають. Не сказали б, що то критично. Грати все одно більш ніж комфортно. У світі чар та магічних істот ми милувалися морськими пейзажами з ультраналаштуваннями. Знаєте, багато хто жалівся, що оптимізація погана, але ось, на не найтоповішій системі, без підтримки зі сторони DLSS чи хоча б FSR, маємо досить плавний потік кадрів, а середня частота спокійнесенько доходить до 70. На наш погляд, за таких умов досліджувати цей повний загадок світ буде лише одне задоволення. Spider-Man Miles Morales ми викрутили все на максимум, не враховуючи розділ з трасуванням променів, звісно ж. І на наш подив маємо чудову плавність зміни кадрів, що аж середній показник місцями злітає до сотні. Час від часу пропускають якісь там підгальмовування, та в цілому грати дуже комфортно. В Overwatch з порядковим номером 2 грається більш ніж комфортно з пресетом Epic. Усі важливі показники моніторингу з легкістю долають психологічну відмітку у 100 FPS. Середня ж частота тримається на рівні 140 FPS і навіть не думає спускатися з цього п'єдесталу. Цими самими словами можна описати і пробіжку у більш складному розширенні Quad HD. Звісно, показники вже не такі вражаючі, але кому буде мало тих 110 кадрів на секунду в середньому? Так ще й дуже рідкісні події просідали максимум до 85 FPS. Тож грається чудово, претензій немає від слова зовсім. Прогулянка в'язницею на супутнику Калісто проходила з ультрапресетом графіки, і навіть FSR нам не допомагав. Таким чином маємо 77 кадрів на секунду в середньому, а просадки до 42 у графі 0,1% лоу навряд чи когось можуть засмутити. Звісно, під час битв з купою ефектів потік кадрів може дещо зменшитися. Якщо це буде завдавати клопотів, доведеться обмежити апетити щодо налаштувань графіки. В нашому ж випадку отримаємо приємний ігролад. Тепер запускаємо Відьмак 3, обираємо ультрапресет графіки і дивимося, що з того виходить. А бачимо ми, як лічильник середньої частоти кадрів вимальовує число 64. Іноді проскакують посмикування, але то діло таке, можливо комусь і непомітне. Загалом, незважаючи на чудову оптимізацію гри, прогулянки по чарівному Тусенту не викличуть зайвих проблем. Що ж, як бачимо, симбіоз процесора Core i5-11400F та відеокарти GeForce RTX 3060 дозволяє насолодитися сучасними іграми з чудовою якістю картинки у роздільній здатності Full HD. І навіть Quad HD для такої системи не буде великим викликом, хоч інколи й доведеться трішки скинути налаштування графіки та попросити допомоги у технології DLSS і FSR. До того ж, завдяки процесору 11-го покоління будемо мати підтримку актуальних відеокарт з PCIe 4.0 і ОЗП на частоті 3200 МГц, навіть при використанні бюджетної материнської плати. Наприклад, у розглянутій готовій збірці Evolve OptiPart Silver 3H пішли саме таким шляхом. Та й в цілому вона відрізняється доволі вдалим підбором компонентів, майже оптимальним. Так, можна було б внести деякі корективи, там щось покращити, тут щось на свій смак підкрутити. Але все-таки подібний ПК створений для людей, котрі, ну, не бажають морочитися з усіма нюансами підбору заліза, або ж банально не мають часу цим займатися. А ще бонусом буде покращене оформлення, накладка з яскравим логотипом Evolve на кожух блока живлення та чорно-білі піддон материнської плати і подовжувачі кабелів живлення.
Усім іншим спеціалістам по складанню оптимального ПК на цій збірці зациклюватися не варто. Для них на сайті Telemart.ua є зручний конфігуратор, за допомогою якого на власний смак та гаманець можна з легкістю підібрати всі необхідні комплектуючі. А на цьому все. Не забувайте про вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Головне, бережіть себе і пам'ятайте, все буде Україна!